Файний ранок продовжується, і традиційно для середи у нас рубрика у студії «Батьківський чат». Як тільки малюку виповнюється 4 місяці, мами починають шукати в інтернеті інформацію стосовно того, коли починати вводити прикорм дитинці, знайомитися з таблицями введення прикорму, як розібратися в цій ситуації. Нам допоможе про це з'ясувати молода мама, дієтолог, нутриціолог Мар'яна Лебідь. Доброго ранку! Доброго ранку, і ми вас вітаємо насамперед. Сьогодні Міжнародний день сім'ї, так і вітаємо вже з народження. І з поповненням. І насправді от тема буде про малюків, про те, як годувати, до якого часу годувати груддю. І загалом таке ж саме питання, до якого часу загалом повинна мати годувати свою дитину груддю? Ну, напевно, варто сказати, що молоко – це самий цінний подарунок мамі дитини, тому що це є, в першу чергу, імунітет. І на майбутнє це є надзвичайний вклад в здоров'я дитини. Тому що стосується рекомендацій, скільки потрібно годувати, тут вже вирішує кожна мама в зв'язку з її станом здоров'я і взагалі з її бажанням, як в неї це все відбувається, у кожного це по-різному. Рекомендація не менше 6 місяців Всесвітньої організації здоров'я, не менше 6 місяців годувати чисто грудним молоком, а вже далі зупинятися рекомендують на 2 роках. Так? Але не кожна мама хоче зупинятися у 2 роки. Хтось завершує швидше, хтось і до 3 кормить. Хтось і до 6. Ну, я скажу так, у дитини вже є зубки, їй вже треба їжу давати. Коли в неї, власне, виникає потреба вже в додаткових продуктах? Вводять, починають вводити поступово в 5,5-6 місяців. Як правило, треба дивитись на дитину. Вона сама скаже, що вона хоче. В першу чергу, це інтерес дитини. Коли всі сидять сім'єю їсти, і дитина проявляє великий інтерес, вона тягнеться ручками. Це вже є малесенькі дзвіночки, що дитині можна помалесеньку пробувати давати. Другим пунктом, це, звичайно, є, що дитина повинна обов'язково сидіти. Тому що, якщо ми молочко можемо давати і в лежачому положенні, їжу, те саме пюре з кабачка, потрібно, скажімо так, вже легесенько пережовувати і ковтати. Тому сидіти повинна обов'язково. Ну і, звичайно, зубчик. Якщо у нас вже є перший зубчик, другий пішов зубчик, це означає вже, що потрібно додавати. Ще рекомендують лікарі, чому з зубчиками поєднують, тому що в цей період часу дитина починає знов-таки формуватися. Так, для зміцнення і укріплення зубок треба вводити нові продукти. Не обов'язково у 6, можна і пізніше, але це таке, скажімо так, стале правило, яке нам рекомендує все-таки охорона здоров'я. Ну от мені мама сказала, що коли мені було там 2-3 роки, то я найперше тягнувся до таких продуктів, як шинка, ковбаси, от ну мені ж не хотіли давати. А загалом, що це мають бути, які перші продукти для дитини має, власне, давати? Ми вже запитали про пюре кабачка, так, і що ще? Що ще може бути? Вони повинні бути самі безобідні і не алергенні. І вони навіть чуть різняються між дитиною на грудному вигодовуванні і на штучному. Так. Тому що, коли дитинка на штучному вигодовуванні, звичайно, у складі суміші є коров'яче молоко, є інші масла і інші елементи, компоненти. Тобто можна сказати, що її шлунок і травна система готова, скажімо так, швидше вводити. Навіть можна з 5,5, і продукти можуть бути трошки інші. Якщо ми говоримо на грудному вигодовуванні, то це ми починаємо з кабачка, цвітної, і може бути патісон. Я рекомендую починати з кабачка. Якщо ми бачимо, що в дитинки немає ніяких реакцій, ми можемо поступово додати цвітну капусту у виді пюрешок. І далі, уже до 2 тижнів адаптації, ми можемо змішувати ці 2 продукти. Тобто вже робити суміш, наприклад, пюре кабачок плюс цвітна. Що стосується діток на штучному вигодовуванні, на сумішах. Якраз її запитати. Так, може бути кабачок, цвітна, а також можна додавати картопельку. Тобто, а стосовно фруктів, я знаю, банани можуть так? Можна, м'яти. Але я не рекомендую їх першими. Повірте, якщо ви дасте дитині солодкий фрукт, він вас кабачок, напевно, не захоче їсти. Тому я рекомендую фруктові пюре, по-перше, вибирати монопродукти. Тобто вибирати, наприклад, якийсь один продукт у виді, наприклад, банан, так, і не змішувати його, дивитися на реакцію дитини, а далі вже можна міксувати їх в виді пюрешок. Рекомендую з місяців 8 все-таки.
якщо ми починаємо прикорм в піврочку. А якщо мама от вже не годує свою дитину грудьми, до прикладу, це 6 місяців дитині, і ми будемо говорити про молочні суміші, кажуть навіть, що це, можливо, шкідливо. От мами кажуть, та ні, це має бути от, тільки мають бути груди. Хтось каже, ні, це нормально, можна замінювати. Що ви скажете стосовно, власне, штучних цих сумішей молочних? Ну, дивіться, якщо взяти молоко мами, так, воно засвоюється дитячим організмом на 96%. Тобто це є унікально. Якщо ми говоримо про суміші, я думаю, що більша кількість жінок, а можливо і всі, свідомо хочуть кормити. Але є на те різні причини. У когось є проблеми із грудьми, у когось пропадає молоко. Можливо, це від неправильного прикладання. Можливо, це у період, наприклад, жінка може перехворіти, вона може додатково вживати препарати, які є несумісні з грудним вигодовуванням. Вона призупиняє, наприклад, лактацію. Ну, в понятті розумінь, як. Вона перестає дитині так часто давати при потребі. І, можливо, навіть може пропасти молоко. Тобто сказати, що це дуже шкідливо, деколи у жінок немає іншого варіанту. Звичайно, якщо жінка свідомо від цього відмовляється, це її вибір, ми не можемо її переконати в іншому. Та тим не менше, суміші вже існують дуже велику кількість часу, так, на ринку. Навіть мама казала, що коли у неї пропало молоко, мене підкормлювали, так? Тобто це вже дуже багато часу. Та тим не менше, я кажу, деколи це не буває за бажанням. Чи це супер шкідливо, ну, коли немає інших варіантів, коли дитині, наприклад, 2 місяці, є якась проблема з дитинкою, так, вона, наприклад, не може смоктати. Тому що якщо дитина, наприклад, при народженні отримала травму, і для неї поїсти – це для дорослого вагон розгрузити по великому рахунку. Тобто вона затрачає дуже багато кількість енергії, і навіть ми можемо бачити, що на лобику появляються капельки, тобто вона потіє. І якщо стан здоров'я не дозволяє цього робити, звичайно, суміші повинні бути. Пані Мар'яно, стосовно того, який добовий об'єм їжі, які порції давати, скільки разів на день? Ми говоримо про прикорм? Так. Дивіться, якщо ми говоримо про грудне вигодовування, то воно залишається при потребі. Так. Тобто нема такого розуміння, що годуємо по годинах. Якщо ми говоримо про прикорм 5,5-6 місяців для дитинки, це може бути 3-4 рази суміш, і далі вже йде прикорм. І поступово з 8 місяця ми можемо від 2 до 4 зменшувати порцію суміші. Але все-таки я рекомендую, кожна дитинка індивідуальна. Зараз такі унікальні речі відбуваються, що по новинах передавали, що дитинка, народившися, зразу почала говорити словами, ті, які їй говорили, коли вона була в утробі матері, саме тими словами. Не реченнями, а просто словами. Тобто, чувши такі речі, ми розуміємо, що зараз діти розвиваються надзвичайно швидко. І я рекомендую у кожної жінки прикріплений терапевт або лікар, якому вона довіряє. Обов'язково радитись, обов'язково, тому що ця жінка знає особливості цієї дитини і її розвиток. Стосовно продуктів, які зараз під забороною, саме від 6 до місяців до року. Шинка і ковбаса. Не можна. Так, я знаю, солоне не можна. Дивіться, звичайно, ми говоримо про те, що ми, коли виховуємо дитину, так, ми хочемо дати їй все саме найкраще, тому, звичайно, всі субпродукти, які шкідливі продукти, це навіть дорослим не можна їсти. Але якщо ми говоримо для дітей, категорично під заборону є підсилювачі смаків, тобто сіль і цукор. Якщо ви дитинці починаєте кисломолочний сир, наприклад, там в пару місяців, там хай буде в 9 місяців, підсолоджувати цукром, тому що вам так не смакує, а з цукром воно смачніше. І думаю, що дитині буде смачно, так. От, хай захоплюється. Ви повинні розуміти, що подражнюючи її рецептори, вона не захоче вам. Ви просто потім будете мати проблеми з цим. І цукор вам буде вкрай важко забрати. Повірте, протягом життя дитина стільки ще того всього не їсться. Якщо не під вашою опікою, то вже у дорослому віці, якщо це буде несвідомий вибір. Тому я рекомендую все-таки ці два, скажімо так, додатки категорично забирати. А чай, соки? Соки я рекомендую, і взагалі рекомендації лікарів, біля 12 місяців, тобто біля року. Тому що все-таки, якщо ми візьмемо, наприклад, яблучко у виді пюрешки, так, все одно там зберігається, деякі вітаміни розрушуються при термічній обробці, та тим не менше ми залишаємо певну кількість клітковини. Якщо це є фреш,
це, звичайно, є більша порція. Для одного стакану, там, чи 100 мл фрешу, треба вичавити більше яблук. Так, тобто ми збільшуємо автоматичну фруктозу. Фруктоза у нас перетравлюється печінкою, щоб не було в подальшому з цим проблем. Я рекомендую соки вводити в доволі зрілому віці. На завершення підсумуємо короткі поради стосовно введення прикорму для наших мам, молодих глядачів. Для мам в першу чергу, саму першу чергу, бути в спокої, любові, тому що дитина вас відчуває. Якщо ви в гарному настрої, то й дитина в гарному настрої. Звичайно, що стосується годування грудьми, годування по потребі. Дитину водичкою можна не допоювати. Ну і, звичайно, поступово дивитися на дитину, починати кабачок цвітна. І далі поступово кожного місяця доплюсовувати по одному-два продукти. Спочатку починати з монопродуктів. І далі ми можемо їх поєднувати. Тобто там з 6-7 місяця ми можемо вже давати кашки. І далі ми можемо додавати фрукти, тобто поступово. Що стосується на штучному вигодовуванні, від 2-3-4 разів суміш, і далі ми починаємо прикорм. Обов'язково варто додавати дитині водичку у порції 100 мл. Водичка повинна бути кипячена, або ви повинні знати якість цієї води. Тому що каша, все-таки попадаючи в дитячий шлунчик, вона частково набухає. І для того, щоб не було проблем зі стулом, їй потрібно давати воду обов'язково. Ну і, звичайно, в такому випадку дитинці можна навіть на 6-му місяці додавати, наприклад, на штучному, жовток перепеленого яєчка. Тобто ці дітки можуть швидше їсти прикорм і можуть їсти більший спектр продуктів, ніж ті, що на грудному. Зрозуміло. А от якщо дитині рочок, от і дитині ми готуємо пюрешку, так, із яблучка, але ми от те яблучко купили в магазині. Краще от домашнє яблучко, чи немає різниці, чи може бути із магазину? Краще навіть, якщо це є там осінь, зима, і є домашні яблучка, і вони навіть такі трошки побабчені, я рекомендую те яблучко, ніж те, що в магазині. Але все-таки може бути із магазину, якщо немає альтернативи ніякої. Ну, якщо ви не маєте де купити, так, у нас ще є такий варіант, як ми можемо придбати на ринку у бабусь, які дійсно не кроплять свої яблучка, ми стараємося їм вірити, тобто можна, я рекомендую, звичайно, кожна мама для своєї дитини буде вибирати найкраще, тому, звичайно, яблука повинні бути домашні. Дякуємо вам за поради, корисні поради, які будуть однозначно важливими для усіх молодих мам. Бажаємо вам гарного настрою, бути завжди такою усміхненою, красивою, чекаємо. І щасливою мамою. Щиро дякую. Нагадуємо, друзі, що у нас у гостях була дієтолог-нутриціолог Мар'яна Лебідь.